Друзі, всім привіт! Сьогодні буду готувати кабачкову ікру на зиму. Так, для цього нам потрібно 6 кг кабачків, уже почищених. Кожуру я чищу, тому що якщо залишиться кожура, може бути зеленкуватий відтінок у ікри. Кілограм цибулі і кілограм моркви, вже почищених. Кабачки ми будемо пропускати через м'ясорубку. Тому нарізаємо такими кусочками, які зручно зайдуть до вашої м'ясорубки. Я роблю такими длинненькими смужечками. Цибулю нарізаємо невеликими кусочками. Все перемалюємо на м'ясорубку. Засипаємо цибулю і перемалюємо. Все перемололи. Сюди додаємо 2 столових ложки солі, 6 столових ложок цукру. Гарно перемішуємо і ставимо на вогонь. Так, поставили варити. Варимо 2 години. Зараз закипить. Потім газ прикручуємо, накриваємо злегка кришкою, тому що ікра дуже булькає і стріляється гарячим, тому будьте дуже обережні. Друзі, кипить наша ікра вже більше години. Ось вона так навіть колір трошки поміняла, стала більш така жовтувато-розовенька. Ікра наша прокипіла вже 2 години. Ось вона така жовтенька, хоча колір на відео робить її трошки темнішу, чим вона є в наявності. Зараз сюди ми додаємо 500 мл томатної пасти. Висипаємо. Гарненько перемішуємо. І ще хай прокипить вона півгодини. Ось яким кольором зараз стала ікра після томатної пасти. Зараз додаємо в ікру 2 столових ложки уксуса 9%. 1 і 2. І ставимо на вогонь і прокип'ячуємо ще 15 хвилин. Все, ікра готова. Будемо розливати по баночкам. Наливаємо. Ось такого красивого, гарного кольору вона. Накладаємо наступну баночку. Накриваємо кришечкою і зажимаємо. Ось така ікра.
Друзі, закінчили готувати ми з вами. Із 6 кілограмів почищених кабачків вийшло 13 півлітрових баночок. Зараз ці баночки я переверну, закутаю в одіялко, і так вони будуть стояти до повного вистигання. Всім, кому сподобався мій рецепт, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. З вами була Наталочка.